Параграф другий, як і що досліджують українські історики. Чимало людей думають, що досліджувати минуле нескладно. Достатньо зібрати відомості про те, що відбулося колись, та цікаво це переповісти. Можливо, ти також думаєш, що історією може займатися кожен досить тільки забажати тоді поміркуємо разом, чи легко пізнавати минуле. Минуле це низка подій, які трапилися в різних місцях, кожна у свій час. Учасниками цих подій були різні люди. Багато з цих подій трапилися не з нами у часі, коли ми ще не жили та в місцевості, яку ніколи не відвідували. Більшість очевидців минулих подій не залишили нам жодних свідчень. Вони навіть не намагалися запам'ятати в деталях, як усе було, як дізнатися про ці події. А головне, про які події треба дізнаватись. Адже навіть за одного людського життя їх відбувається безліч. захопливе оповідання про минуле, звичайно, залишить приємні враження. Але чи завжди знайдемо у ньому корисні для себе знання? Пригадаємо завдання вченого історика його мета дослідити та описати минуле так, щоб допомогти нам поживитися життєвим досвідом наших предків. Як він має вибрати події, знання яких допоможе зрозуміти теперішнє та спрогнозувати майбутнє? Перше, що має уміти дослідник історії, це здобути свідчення про події. Для цього доведеться відшукати якомога більше джерел інформації. На основі знайдених відомостей треба відновити в думці те, що колись було дійсністю створити образ минулого. Інформацію з різних джерел доведеться пов'язати з якимось часом та місцевістю, згрупувати та зіставити. Це допоможе відкинути неправдиві свідчення та упереджені думки. Наступний важливий крок вибрати серед різнорідної інформації, важливі для розуміння теперішнього і прогнозування майбутнього події, явища, процеси. Відібране, необхідно розтлумачити, тобто пояснити, які зв'язки поєднують різні події, з чого все почалось, до чого йшло і чим завершилося. Це третій крок історичного дослідження. Далі дослідник мусить зробити висновок про правдивість створеного ним образу пояснення минулих подій. Тільки за умови, що його бачення історії правдиве і що воно пояснює дещо ось годенні та допомагає спрогнозувати майбутнє, історик має право ознайомити інших зі своїм дослідженням. Учений також має подбати про грамотність викладу своїх міркувань. Історія, описова наука, яка послуговується не спеціально як математика або фізика, а живою повсякденною мовою. Більшість термінів, які використовують історики, знайомі багатьом людям держава, влада, лицар тощо для вченого історика, уміти грамотно висловлювати свої думки та зацікавити ними слухача або читача, не менш важливо ніж зібрати різнорідні відомості про минуле. Яка мені користь від знання того, що мають уміти вчені історики? Може запитати хтось я не мрію бути істориком, бо навіть знаю, ким я буду. Може, мені достатньо вміти та любити читати. Нехай минуле для мене досліджують інші. Кожна людина має право і може так думати, але так само кожне рано чи пізно сам собі ставить запитання, хто я є. Чому моє життя складається саме так, як воно складається, який його сенс? Ніхто, крім самої людини, не зможе відповісти на ці запитання, тому кожен із нас сам змушений писати власну історію. Тільки так можна зрозуміти, яка ти людина та за потреби змінити себе. При цьому слід врахувати, що жодна людина не живе у цьому світі сама по собі. У кожного з нас є родина, приятелі, кожен живе у міській чи сільській громаді, ми громадяни України. Належачи до цих спільнот, ми впливаємо на життя у кожній з них. Суспільне життя, а значить, і наше суттєво залежить навіть від тих, хто жив до нас. Залежить настільки, що впливає на долю всіх, хто житиме на наших теренах після нас. Тому, щоб пізнати, хто я є, чим живу. Треба зрозуміти, що мене пов'язує з живими та померлими земляками, з усіма, хто жив і живе на українській землі. Відповідні пояснення пропонує історія України. Ця галузь історичної науки досліджує, за яких обставин, коли на теренах сучасної української держави з'явилися люди, який спосіб життя вони вели. Вона розповідає про формування українського народу, його розвиток та відносини з іншими народами, впливи близьких і далеких сусідів, про боротьбу українців за свою незалежність і державність, про геніальні прозріння та помилки наших провідників. Отже, історія України це наука про історичну долю народу, до якого ми належимо. А знання історії України це частина нашого світогляду. Тобто поглядів на життя, природу і суспільство Помісти у СЛОВНИК. Історія України, галузь історичної науки, що вивчає формування держави Україна, української нації, виникнення українського народу з його культурою та досвідом суспільного життя, історичне джерело будь-який носій інформації про життя в попередні часи, предмет, документ, рисунок. Історичне дослідження збирання та опрацьовування джерел для створення образу минулих часів, оперте на інформацію про минуле його осмислення та пояснення. Історична подія те, що в минулому сталося, та привернуло нашу увагу, увагу дослідника. Події неповторні, бо завжди відбуваються за участі конкретних людей у певний час та в певному місці. Подія, наприклад, подорож, битва, відкриття тощо суттєво змінює життя її учасників. Саме тому події зауважують. Історичне явище, подія, низка подій, загальні ознаки яких повторюються. У явищах минулого виявляються людські взаємовідносини, що мають спільні ознаки, однорідні історичні явища, наприклад, народи, держави, війни, вірування, культури, порівнюють. Історичний процес, послідовність взаємозв'язаних історичних подій і явищ, історичний опис, розповідь про риси, ознаки певної історичної події, явища процесу особи. Батько історії люди завжди обдумували минуле, але немає жодних сумнівів, що хтось колись першим вирішив його дослідити і на основі такого дослідження створити книгу. То кого ж слід називати батьком історії? Історики вважають батьком своєї науки грека Геродота, який жив 2,5 тисячі років тому, родом він з міста Галікарнас, що на східному узбережжі Середземного моря. Дев'ять книг його історії слугують сучасним дослідникам багатим джерелом відомостей про життя давніх греків елінів, персів. Що з ними воювали та інших народів, про які Геродот уважав за потрібне розповісти, щоб пояснити перебіг та результати цих греко-перських воєн. Про життя Геродоту відомо мало. Знаємо, що він багато подорожував, був в афінах і навіть публічно читав там окремі оповіді зі своїх історій, за що отримав чималу грошову винагороду. Побував також у володіннях персів. У Єгипті, можливо, у Вавилоні та Сузах, столиці Перської держави, припускають, що Геродот міг також відвідати якесь із міст північного причорномор'я, наприклад, Ольвію, що знаходилась у гирлі Південного Бугу. Таке припущення виникло тому, що у четвертій книзі історії розповідається про похід перського царя Дарія, I на Скіфію, державу засновану кочовими племенами скотарів котарів. Сколотів на землях сучасної України. Правда, сам автор книги не дає прямих казівок на те, що побував у наших краях, та є розповідь, у якій багато домислів підказує, що автор переказав повідомлення своїх грекомовних співрозмовників. Геродот не був ученим і сучасному розумінні цього терміна. За тодішньою традицією у його творі реальні події переплітаються з різними легендами, але він першим з відомих нам оповідачів історії критично поставився до відомостей, які збирав. Автор історії також перший, хто поставив собі близьку історикам мету. Тут викладено дослідження. Торійця Геродота писав він на початку свого твору: проведена для того, щоб зроблене людьми з часом не забулося, і щоб великі дивовижні справи, довершені як елінами, так і варварами, не залишилися незнаними, і крім того, щоб з'ясувати причини, чому вони воювали між собою.